Проведення референдуму є незаконним, бо в Україні діють українські закони, говорить журналістка Євгенія Вірлич. Я б не давала жодних порад мешканцям міста та області, оскільки їм точно видніше, що робити. Таких порад, наскільки я розумію, не давала і влада. Не знаю, в чому причина, але точно розумію, що головне для наших людей зараз зберегти власне життя, життя своїх дітей, своїх батьків. Чимало питань до проведення цього референдуму і основне, на підставі якого законодавства він має проводитися, розказує юрист Дмитро Діяментович. Відповідь надав президент РФ своїм указом від 25.05.2022 року об упрощенном порядке предоставления гражданства России жителям Херсонской и Запорожской областей Украины. Тобто Путин визнає, що ці території є українськими, діє українське законодавство. Тому відповідь очевидна. Під час проведення референдуму має змінитися законодавство, що є неприпустимим і, звісно, не відбудеться. Статтею 72 Конституції України передбачено, що питання про зміну території вирішується виключно всеукраїнським референдумом. Наразі відсутній спеціальний закон щодо проведення місцевих референдумів, а отже його проведення є незаконним. За словами директора драматичного театру Олександра Книги, нелегітимність цього референдуму є у тому, що більше половини жителів Херсонщини виїхали з області. Я не знаю, яким чином можуть узаконити невідомо що під назвою референдуму у місті Херсоні, коли 70% жителів міста сьогодні знаходяться, ну, не на території Херсона, вони знаходяться в вільній Україні. Яким чином можна узаконити те, що придумає, я не знаю, хто там, Сальдо, ще хтось там, Стримусовий якийсь. Це просто не вкладається в голові. Тому я думаю, що єдину крапку референдумі на Херсонщині може поставити тільки ЗСУ. Референдум – це волевиявлення, а на референдумі, який організувала окупаційна влада, про свободу годі говорити. Місто вже давно живе під тиском російських військових, каже херсонка Олена Афанасьєва. На мою думку, як херсонки, він має йти в напрямку російського корабля. Як на мене, такі референдуми – це взагалі якесь політичне зґвалтування, тому що це порушує міжнародне право, це порушує взагалі правила співіснування держав у цивілізованому світі. Окупанти можуть робити будь-що, організовувати фейкові референдуми, залякувати людей або погрожувати зброєю. Проте вони ніколи не заберуть у нас головного – волю, яка живе в серці кожного херсонця. Друзі, скажемо ні псевдореферендуму. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.